Вітаємо, це «Звіти наживо». Команда «Суспільного мовлення» разом із рухом «Чесно» продовжує всеукраїнський медіапроект. Нагадаю, раз на місяць студія «Поділля-центр» перетворюється на майданчик для діалогу між владою і громадою. Нині спілкуємось про дороги із начальником служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Петром Гнидюком. Добрий вечір. Добрий вечір. Також із нами громадські експерти, заступник голови громадського об'єднання «Хмельницький автолюбительський клуб», або більше його знають як «Халк», це Анна Заступ, та координатор руху «Чесно» «Центр ЮА» Олег Черненко. Добрий вечір. А зараз коротка довідка про нашого спікера. Петро Гнидюк – начальник служби автомобільних доріг у Хмельницькій області. Народився 1959 року у Шепетівці. Освіта вища. Закінчив Київський автомобільно-дорожній інститут та Львівський регіональний інститут державного управління при президентові України. Спеціальність – державне управління. Трудовий шлях почав у 1976-му учнем токаря. Після служби у Збройних силах сторожував. У 1984-му, коли здобув спеціальність автомобільні дороги, почав працювати за фахом. У Шепетівській шляхобудівній дільниці номер 653 почав працювати майстром. Закінчив начальником дорожньо-експлуатаційної дільниці. З 2002 по 2006 був першим заступником Шепетівського міського голови. Після того працював провідним інженером служби автомобільних доріг у Хмельницькій області, директором Хмельницькоблавтодору. З 2014-го очолює службу автодоріг у Хмельницькій області. Перед тим, як перейти до розмови, зауважу, що ми також транслюємось на українському радіо «Поділля-центр» і в мережі Facebook. До речі, там впродовж прямої трансляції ви можете залишати свої коментарі та питання, і ми їх озвучимо. За умовами проєкту ми маємо чіткий регламент і таймінг. Через 25 хвилин запропонуємо вам долучитись до розмови телефоном. Пане Петре, по 2 хвилини у вас буде для відповідей на питання, і звуковий сигнал буде сповіщати, коли час відповіді добігатиме кінця. А просто зараз маєте 5 хвилин на озвучення звіту про дороги області. Прошу. Служба автомобільних доріг у Хмельницькій області є балансовим утримувачем автомобільних доріг загального користування, протяжністю трохи більше 2000 кілометрів, які проходять через Хмельниччину. Це міжнародні, національні, регіональні та територіальні дороги. З 1 січня цього року дороги місцевого значення, а це також більше, ніж 5 тисяч кілометрів, обласні, районні, сільські дороги, були передані підпорядкування обласній державній адміністрації, для чого було створено державне підприємство «Служба місцевих доріг», яка виступає замовником і балансоутримувачем доріг місцевого значення. А тобі загальний обсяг фінансування доріг державного значення в цьому році складає 1 200 000 000. Хотілося б відзначити, що сума фінансування в 2016 році складала 270 мільйонів гривень, в 2017 році 590 мільйонів гривень, і в цьому році 1 200 000 000. Ми бачимо, що про значне зростання фінансування в області. Саме після того, як запрацював в нашій державі державний дорожній фонд. Хочу сказати, що в 2017 році, дуже коротко, на відведене фінансування було виконано з державного бюджету і відремонтовано на автомобільній дорозі М-12 9 кілометрів автомобільної дороги від міста Хмельницького до села Прибузького, а також і дорога місцевого значення Хмельницький Миколаїв протяжністю 2 кілометри. В минулому році успішно працював митний експеримент, де було виконано робіт на 160 мільйонів, відремонтовано майже 40 кілометрів автомобільних доріг на таких основних дорогах, як Житомир, Чернівці, Ярмолинці, Сатані, Біла Церква, Кременець та об'їзна міста Старокостянтинова. І також в межах експлуатаційного та дрібного ремонту виконувались роботи по ремонту штучних споруд. Це мости, це наші водопропускні труби на суму майже 9 мільйонів. Відремонтований такий місце село Смотрич Донецького району, село Котелянка Полонського району.
Ми запровадили і успішно почали використовувати нові технології. Починаючи з минулого року, це металеві гофровані труби, які ми вже в минулому році встановили на автомобільній дорозі Гуків, Дунаївці, Могилів-Подільський. І в цьому році також працюємо на встановленні і влаштуванні цих нових технологій. На сьогодні в області реалізуються три бюджетні програми. І вони саме з прийняттям дорожнього державного фонду 21 березня урядом була схвалена концепція розвитку автомобільних доріг загального користування державного значення на 2018 та 2022 році, пріоритетом якого є фінансування і ремонти автомобільних доріг державного значення за маршрутним принципом, саме тих доріг, які співпадають з міжнародними та національними транспортними коридорами. Коротко все. Дякую. Пане Петре, одразу уточню, що значить за маршрутним принципом? Продовження того, що я сказав, через нашу область, через нашу країну проходять міжнародні транспортні коридори. Яскравим прикладом цього є, я думаю, що ви всі знаєте, що і ця дорога має назву Go Highway, це автомобільна дорога Львів, Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка, Біла Церква, Одеса, Херсон, Миколаїв, Херсон. Тобто за мету ставиться з'єднати Балтійське та Чорне море. Тому саме на цю автомобільну дорогу виділено найбільше фінансування, 690 мільйонів, де ми маємо відремонтувати майже 36 кілометрів автомобільні дороги від Хмельницького до населеного пункту Вітівці. А також на цій ділянці має ще бути два об'єкти капітального ремонту. Це СМТ Вісівці і об'єкт реконструкції та транспортна розв'язка «Захід і Підніз» міста Хмельницького і автомобільна дорога М-12. Розв'язка мається на увазі кільцева. Другий маршрутний принцип – це автомобільна дорога Житомир-Чернівці, яка проходить через нашу область. На неї також виділено в цьому році 302 мільйона. Тому об'єкти, які будуть будуватися, ремонтуватися на цій ділянці, це починаючи з півдня на північ, це дві вулиці по місту Кам'янець-Подільському, які є в складі автомобільної дороги Житомир-Чернівці, капітальний ремонт річки Мукша, додаткова смуга, капітальний ремонт населений пункт Гуменці, так званий тьощий язик, як ми його називаємо, а також ділянка дороги біля населеного пункту Шатава і біля міста Дунаївці. Дякую. Вклались. Повернусь ще до вашого звіту. Ви зауважили, що загальний обсяг фінансування торік становив 570 мільйонів гривень. На цей рік передбачено 1 200 000 гривень. Тобто фінансування збільшилось практично удвічі. Чи це означає, що так само пропорційно додасться кількість підрядників? Тож освоювати ці кошти, напевно, треба більше, більшій кількості організацій. Ну, звичайно. Я думаю, що ми згідно закону про державні закупівлі, ми працюємо у системі ProZorro. Тому всі наші торги, чи це роботи, чи це товари, чи це послуги, саме здійснюється закупівля в такий спосіб. Звичайно, і я впевнений, що зростання фінансування, кількість підрядних організацій буде також зростати. Тому що недофінансування на протязі багатьох років саме призвело до того, що реальних підрядників стало дуже мало. Тому сьогодні на наших дорогах вже сьогодні працює 6 підрядних організацій, які виконують на різних об'єктах ремонтні роботи. І наш партнер «Рух Чесно» підготував інфографіку, прошу зараз її вивести на екрани, про підрядні організації.
Дивимося, очевидно, що ПАТ Хмельницьк ШБУ 56 на топовій позиції. У 2016-му відремонтували доріг на 123 мільйони, торік на 196. Прошу, Олеже, вас долучитися до розмови. Так, доброго вечора. По-перше, є питання от саме по цих показниках, оскільки ми бачимо, що найбільше виграє тендерів ШБУ. Ну, чим ця фірма має таку конкурентну перевагу перед іншими, на вашу думку? І ще одразу питання через систему ProZorro. Чи є у вас дані, скільки вдалося зекономити на закупівлях? Тобто система ProZorro зорієнтована на те, щоб можна було економити якісь кошти. Я думаю, що це на даний момент це абсолютно логічно, тому що фірма ШБУ 56 – це організація, яка була створена в 60-х роках минулого століття. І вона тоді мала назву ДРБУ 51, потім вона стала ЛСУ 56, з 91-го року вона стала приватною структурою. Тому на ринку дорожніх робіт вона, можна сказати, має найбільшу історію із всіх організацій. Ну, ще така була організація, яка була, можна сказати, ще більш потужна, ніж ШБУ 56, але вона припинила своє існування в 2014 році, це ШБУ 25, яка влилася в таку організацію, як Південь Захід Шляхбуд. І дуже конкурентна і серйозна була організація, яка приймала участь не тільки на тернах Хмельниччини, а й навіть на тендери, які проводили міжнародні фінансові організації. Скільки одразу уточню, а що в ШБУ 56 саме вік, ну, історія має основне значення, чи ще якісь показники? Ні, це, ну, я маю на увазі, що, тобто, є організація, яка не є новостворена, а яка працювала перевірили. Весь час, не то, що перевірила, вона весь час працювала, стільки проводилися ці роботи. Більш потужніша організація була ШБУ 25, на жаль, вона припинила своє існування, вони мали абсолютно потужну базу, яка знаходилася в місті Хмельницькому та місті Полонному. На жаль, ще раз повторюю, в 2014 році вона припинила своє існування. Після ШБУ 56 у нас ще була підрядна організація, яка приймає участь, це Технобуцентр міста Тернополь, яка також, ну, доля її значно менша, я рахую, що, але для того, щоб доля їх значно менша, тому що все-таки їхнє основне місце розташування – це місто Тернополь. Але в 15-му році вони встановили сучасний асфальтобетонний завод в Старокостянтинові. І я вже так розширено відповідаю. Які показники є такими основними на тендерах? Основні показники, якщо ми не будемо вивчати нашу тендерну документацію, яку служба автомобільних доріг розміщує на сайті, ми повинні бути ознайомитися з тими критеріями, які сьогодні має відповідати учасник. Це в першу чергу це матеріально-технічна база, це має бути асфальтобетонні заводи, механізми і обладнання, інженерно-технічні працівники і цілий інший ряд критеріїв, досвід виконання подібних робіт, І тому, коли ми розпочали працювати, і коли взагалі розпочав працювати закон про державні закупівлі, звичайно, найкращі стартові умови для того, щоб стати переможцем торгів, звичайно, мали ті організації, які розташовані на Хмельницькому. Ну, давайте навіть для порівняння. Виграти сьогодні, наприклад, тендер організації, яка не є на Хмельницькому, хоча в нас теж такі є, тобто є набагато складніше, тому що сама транспортна схема, необхідно коштів і часу для перебазування, і це виникають багато додаткових витрат. Але була створена організація Технобуцентр, яка успішно працює з 2015 року і продовжує розвиватися. А в цьому році створилася ще одна організація «Союз Трейнлайн Плюс ГЕМ», яка сьогодні, до речі, я згадував «Південь Захід Шляхбуд», який у нас пройшов процедуру ліквідації. Вони саме викупили їхню базу
яка там продавалася через акціон Ощадбанком. І стали власниками тої бази. Вони її модернізували, вона вже в них запрацювала. І я рахую, що це теж сьогодні серйозний гравець на ринку дорожніх робіт у Хмельниччині. Ну, якщо взяти навіть Тешній язик, там долучилися як учасник. Дякую вам. І хочу нагадати ще одну подію не таку давню. На засіданні сесії обласної ради, яка відбувалася на минулому тижні, прозвучало зауваження голови обласної державної адміністрації Вадима Лозового. Після вашої доповіді давайте послухаємо і попрошу вас прокоментувати. То, що ми варимо всі в одному соці, знаєте, в своєму соці, і то, що ми кажемо, що є тільки три підрядника, і коли ми, вчора чи позавчора, була турецька кампанія, то я вже відновив зукраву прийомав смс, що хіба наші погані, а чого ви нашим не даєте робочі місця, а чого ви нашим компаніям не даєте, навіщо ви турків запрошуєте? Я дав просту відповідь, а хто відміняв нормальну здорову конкуренцію? Це в продовження теми. Які бачите способи оздоровлення конкуренції? Ну, абсолютно нормальне і правильне зауваження, тому що служба автомобільних доріг насамперед зацікавлена, щоб якомога більше учасників приймало участь в торгах і щоб серед них на аукціоні була боротьба за тендер, тому що перша передумова, якщо виконуються всі інші умови кваліфікації, це зменшення ціни, теж відповідь на ваше запитання. Тому я думаю, що сьогодні дорожній фонд працює тільки в частині 50% від свого наповнення, і на слідчий рік передбачається 75%, а далі 100%, і дай Бог, що так відбулося. Учасників на наших торгах буде збільшуватись. Це вже в цьому році побачимо? Ми в цьому році, я вам сказав, що у нас сьогодні вже є 6 учасників, які заключили договори і виконують роботи. Якщо буде потрібно, я назву їх всіх 6. І можуть бути ще, тому що в нас залишилася не проведена ще одна закупівля робіт, це реконструкція західного під'їзду, злаштування кільцевої розв'язки, де подача пропозицій, кінцева подача пропозицій має відбутися 3 липня цього року. Тому, а постійки наші торги переважно 90% є міжнародні, які друкуються на українською і англійською мовою. Тому учасник, який може заявити себе на торги, може бути будь-який. Ми навіть собі можемо і не знати, хто це має бути. Але всі читають тендерну документацію, тому я не скажу, що в нас і не заявляється. У нас є сьогодні такі учасники. Дякую. Пані Анно, я попрошу вас долучитися до розмови далі, але перед тим нагадаю, що ми транслюємось також на українському радіо «Поділля-центр». І зараз включається у розмову заступник голови громадської організації «Хмельницький автолюбительський клуб» або «ХАЛК» Анна Заступ. Прошу вас. Одне з таких наболівших запитань, скажімо так, ми чули, яку кількість доріг вже зробили, відремонтували, так? І от цікавить, який строк служби тих доріг? Як довго вони будуть слугувати? Чи є якісь, можливо, гарантії, які надає виконавець? Так? Чи, можливо, хтось перевіряє якісь норми? Дуже коротко буду відповідати. В першу чергу, сьогодні в державних будівельних нормах прописана гарантія на ті ремонти, які проводяться, 3 роки. На вимогу уряду сьогодні внесені зміни до тих договорів, як додаткові угоди, збільшити термін гарантії до 5 років. До 5 років. Чому це відбувається? Ну,
першу чергу, ми сьогодні питання якості, воно буде підніматися постійно і воно буде завжди наростати, а не зменшуватись. І це, якби, як російське, немає пределів совершенства, так і тут. І сьогодні існує в нас, будемо сказати, 4 рівня контролю якості. Я не сказав би, що вони працюють успішно, але виконується все те, що можна зробити. Перший рівень – це наші працівники інженерного відділу технічного контролю, які безпосередньо здійснюють контроль за об'єктами. Є лабораторія контролю виробництва, яка здійснює випробування всіх матеріалів, які використовуються. Другий рівень – це дорожній контроль якості з міста Києва. До речі, без його перевірки, без його висновка жодна оплата робіт не проводиться. Це дуже важливий момент, тому що це в цьому році тільки ввели. Наприклад, підрядник поклав нижній шар асфальтобетону, він не приступає до верхнього шару, поки не буде заключення цієї організації з позитивним висновком. Якщо буде негативний висновок, необхідно ліквідовувати недоліки. Третій контроль – це абсолютно новий контроль, який вперше вводиться в Україні, і ми його будемо запроваджувати вже на об'єктах капітального ремонту. Це система контролю, яка має назву, міжнародна система контролю, яка має назву FIDIC. Це ми будемо проводити тендер на незалежного інженера-консультанта, так як це відбувається на міжнародних проєктах, які в нас сьогодні є в області, де китайська організація, там саме контроль це здійснює, банк реконструкції розвою згрузнику є платником цього проєкту, а контроль здійснює англійська фірма «Арендум». І четверта ступінь – це громадськість. От, тобто ми маємо 4 такі рівня контролю, і я рахую, що може бути 5-6, поки ми не зрозуміємо всі, що неякісно робити просто невигідно. У нас, до речі, чимало є запитань саме стосовно якості у Фейсбук, але ми до тих питань, які були завчасно, перейдемо трошки пізніше. А зараз нам підписує під прямою трансляцією Альона Береза. Вона очолює громадську організацію «ЖАР». Вона уточнює, що закон називається «Про публічні закупівлі», а не «Державні». І зауважує, що на закупівлях майже не торгуються. Як ви таке прокоментуєте? Ну, я, як я можу прокоментувати? Як я можу прокоментувати саме те? Ну, я не сказав би. Можливо, на якихось торгівлях не торгується. Ну, мені відомі факти, де на інших торгах скидаються значні суми. Ну, наприклад, коли розігрувалися торги по капітальному ремонту додаткового смуга село Гумиці, там підрядник зменшив ціну, учасник, підрядник зменшив ціну більше мільйона гривень. У мене є факти, які можна легко перевірити, коли торги попадали на 2, на 3, на 4, на 5 мільйонів, аби тільки стати переможцем. І є саме випадки такі, які ви зараз говорите. Тому саме не я, наприклад, наш тендерний комітет, він абсолютно ніяким чином не може втрутити цей процес, тому що сама програма працює без якогось суб'єктивного втручання. Учасники, які допущені до акціону, а далі торги в системі онлайн, без нашого, і сама програма видає переможця. Тобто в цьому є і перевага. Але існують такі випадки, як їх прокоментувати. Я перепрошую, якщо у вас є уточнюючі питання, ви давайте сигнал, щоб я давала вам можливість їх ставити. Добре? Будь ласка, продовжуйте, пане Петре. Як їх прокоментувати? Mm-hmm. На даному етапі я не можу дати відповідь на це питання, тому що, ще раз повторюю, система проводиться в системі онлайн. Ми тільки на моніторі бачимо, які ходи, які кроки роблять учасники. Mm-hmm. І після того, як зафіксовані переможці, ми також їх бачимо і вже працюємо з переможцем, беремо до уваги всі його документи, перевіряємо на відповідність. Якщо все відповідає, ми його заключаємо договір. Ну, проходимо процедуру оскарження і все інше. Якщо ні, навіть на цьому етапі він може бути відхилений.
Ще одне уточнююче питання. Ми вже про це згадували. Ви у своєму звіті озвучували загальні витрати на цей рік. Це 1 мільярд 200 тисяч, а 200 мільйонів. А 3 тижні тому, коли ремонт доріг на Хмельниччині інспектував прем'єр, він озвучив суму в 1 мільярд 700. То Гройсман обмовився, чи ви щось на півмільйона не договорили? Ні, Володимир Борисович абсолютно все правильно сказав, тому що він, крім наших доріг державного значення, мав на увазі ще дороги місцевого значення і в тому числі 20% комунальних доріг, сума яких складає трохи більше 450 мільйонів гривень. Тому 1 мільярд 200 – 450 – це буде біля 1 мільярд 700. Дякую. І вперше робити українські дороги беруться китайці. Стосовно Хмельниччини, йдеться про частину міжнародної магістралі М-12, ту, що від Голоскова до межі із Вінницькою областю. А в напрямку Тернополя працюють українські підрядники. Давайте подивимось, кому і що вдалося зробити на цю пору. Кілометрів міжнародної автомагістралі М-12 Стрий-Хмельницький-Кропивницький-Знам'янка проходить через Хмельниччину. Це частина транснаціонального коридору Go Highway. На оновлення ділянки довжиною 35 кілометрів у Хмельницькому районі в напрямку Тернополя з державного бюджету виділили 689 мільйонів гривень. Ремонтні роботи розпочали у квітні. На червень відновлено 10 кілометрів проїжджої частини. Нижній шар асфальтобетону і верхній шар асфальтобетону. Це на сьогоднішній день 10 кілометрів асфальтобетонного покриття вже в верхньому шарі є готово на даній ділянці. Ще предстоїть зробити роботи з укріплення узбіччя, з нанесення дорожньої розмітки пластиком, установка дорожніх знаків і бар'єрного огородження. Завершити ділянку планують до кінця року. Згідно з проєктом, після ремонту на цьому відрізку траса матиме 12 метрів завширшки. Додадуть по 2 метри з обох сторін. Це та ж траса М-12, тільки у Вінницькому напрямку. Тут ширина проїжджої частини від 9 до 18 метрів. Це після ремонту. На 44 кілометри дороги від Голоскова до межі з Вінницькою областю 38 мільйонів доларів передбачив МВФ. Ремонтуватиме китайська компанія Xi'an Communication Construction. Контракт із нею «Автодор» підписав 10 жовтня торік. Це перший досвід, коли китайський підрядник виконуватиме роботи на наших автомобільних дорогах, зокрема і на Хмельниччині. Все, що вимагається від нас, як від служби автомобільних доріг, ми виконали. Питання залишається за підрядником. Ще 10 травня вони мали приступити до виконання робіт. Мене дуже турбує оця ділянка. Дуже турбує. Тому що ви ще до сих пір не розпочали там роботу. Я маю на увазі підрядники китайські. Саме на ту ділянку у Вінницькому напрямку вказав Володимир Гройсман, інспектуючи ремонти доріг на Хмельниччині 31 травня. Тоді ж висловив занепокоєння надто повільним стартом робіт. Представник китайської сторони запевняє, за роботи взялися, здебільшого підготовчі. На будівельному майданчику провели роботи із вирубки лісу протяжність 6 кілометрів. Основні роботи, які проводяться зараз – фрезерування дороги. До кінця місяця у нас вже буде встановлено власний подрібнювач і ми матимемо виробництво власного матеріалу. Також встановлюємо асфальтно-бетонний завод. 7 березня цього року китайська компанія отримала близько 4 мільйонів доларів авансу від МВФ. Про це йдеться у звіті про хід виконання проєкту підрядником. Проте активної фази робіт ще не видно. Джао Хайшань пояснює, лише днями проєктанти їм надали робочі креслення на 3 кілометри дороги. Також, каже, мають проблеми з отриманням дозвільних документів на виїмку ґрунту. Ми зверталися стосовно ліцензії на виїмку ґрунту і нам пояснили, що це забере дуже багато часу. Ми відкриваємо телефонні лінії. Шановні глядачі, ви можете долучатися до нашої розмови телефоном. А перед тим послухаємо відповідь на питання пана Петра. Хто у цій справі пригальмовує? Все ж китайці чи українці? Ні, це абсолютно зрозуміло для всіх. Китайські підрядники сьогодні пригальмовують, тому що договір з ними заключений був 10 жовтня 2017 року. Тобто за цей період часу вони з того моменту вони мали би мобілізуватися, перебазуватися і бути готовими з настанням сприятливих погодних умов розпочати роботи. Ну, я думаю, що підрядник, який виграв тендер, він мав би врахувати всі ризики, які його очікують,
і бути готові до них. Ну, а сьогодні пояснювати, що їм треба ліцензію на кар'єри там, чи щось інше їм заважає, це абсолютно не відповідає необхідності. Те, що вони заявляють, ми розібрали їхню термінну документацію, у них достатній баланс ґрунтів, який необхідно для цієї протяжності їхнього земляного полотна, тому це зразу відпадає. Потім виникало питання по підведенню газу, тому що підключили асфальтобетонний завод. Асфальтобетонний завод, який сьогодні монтується на площадці на території Голочинецького кар'єра, він працює на газу і на диспаливі, тобто має альтернативне паливо, і це абсолютно нормальна заміна палива, яка не може позначитись ні на чому, тільки його треба змонтувати. Тому я розумію, що вони самі затягнули цей процес мобілізації, дуже довго організовуються, погано планують, але все-таки надія, що розірвання контракту з ними – це для них більша катастрофа. Для нас це велика буде, все-таки ми велику надію покладаємо, немало небагато 40 кілометрів і залучення коштів Банку реконструкції і розвитку, але для них, я думаю, це ще більша трагедія, тому що стоїть… А служба автомобільних доріг в області має можливість якось впливати на ці процеси? А служба автомобільних доріг абсолютно, як би сказати, вона сприяє всьому тому, що необхідно від служби автомобільних доріг. Необхідно видати дозвільні документи видані, необхідно видати лісорубні квитки, терміново видаються. Зараз ми видали вже на три ділянки лісорубні квитки для того, щоб видаляти дерева і готувати площадки під влаштування земляного полотна. В них є контроль зі сторони, будемо говорити, дієвий контроль зі сторони Банка реконструкції розвитку, це англійська фірма Rendel, який розташований безпосередньо на ділянці, де виконуються роботи, в населеному пункті Головчинці. Їхній офіс знаходиться там, де Ягода Маліна. І вони щоденно роблять звіт перед банком. Моя зустріч з ними показала те, що вони підтверджують абсолютно повільні темпи мобілізації, але в той же час друбарку вони вже встановили. До кінця місяця має бути підключення електроенергії. Це зі слів контролерів банка. Має бути змонтований завод і запущений до кінця липня. Але ми говоримо тільки про такі речі, які майбутнього періоду. Сьогодні, вони вже отримали перші робочі креслення робочого проєкту, тому вони можуть сьогодні виконувати земляні роботи, вони мають сьогодні виконувати штучні споруди. У них є 23 штучні споруди, є два моста, які як підготовчі роботи можна вже виконувати. Тобто, і все-таки моє побоювання теж таке, буде з них щось чи не буде. Він каже, все-таки це властиво для китайців, отак довго запрягати. А потім швидко працювати. Але потім все-таки він кладе надію, тому що я говорю, що прем'єр-міністр дав їм термін до 1 липня, і я знаю, що очікується приїзд голови Укравтодору 1 липня, а після цього приїзд прем'єр-міністра. Тому я думаю, що ультиматум їм поставлений, і вони мають запрацювати. Прошу, шановні громадські експерти, можливо, хочете чи уточнити, чи нових питань додати? Прошу. Уточнення саме по цій дорозі, коли вона має бути здана? Щоб ми могли побачити, зрозуміло, що буде контроль, як ви сказали, до 1 липня. Але от коли ця дорога з'явиться, я думаю, це також цікаво нашим глядачам. Це дуже цікаво всім. І по тій програмі виконання робіт, яка є перед нами, яку затвердив інженер-консультант фірми Rendel, ця дорога має бути завершена до 31 листопада 2019 року. В цьому році, якщо говорити про неї, там є два об'єкти реконструкції. Оцей довгобуд, який від Голосково йде в сторону Міжжебежа, 4,5 кілометра, вони, першу чергу, мають завершити його і пустити рух по правій стороні, ліву сторону закрити і починати її розбирати і згідно проєктної документації. Далі, після цієї ділянки, йде ще 3 кілометра, це вже абсолютно нового будівництва першої категорії, 4 полоси, де для них також
для них також сьогодні все є. І, ну, вони вже, до речі, там вже почали дещо виконувати. І зі слів інженера-консультанта містера Алі, він сказав, що вони беруться в цьому році зробити саме оці об'єкти реконструкції і пройтися від перехрестя Трибухівці, Головчинці до правої стороною до Литичева. В нижньому шарі асфальтобетона. Там багато шарів асфальтобетона. Якщо вони це зроблять, значить у нас є надія. Тому що контрактор зрахований на 18 місяців, і їм треба дуже поспішати, щоб вкластися в ці терміни. Дякую вам, пані Анна. Так, хотілося б додати нове запитання, якби про контроль та відповідальність, скажімо так. Наскільки я знаю, у Хмельницькій області є всього двоє вагів для багатотонних автівок, які перевозять вантажі. І от цікаво, чи буде можливість на нових дорогах поставити ваги, аби контролювати, аби машини не руйнували нових доріг. І якщо зруйнували, то чи можна притягнути до відповідальності власників? І дозвольте, бо у нас є ще питання приблизно на цю ж тему. Це відеопитання від президента обласної ліги орендодавців і роботодавців Хмельниччини Ростислава Семківа. Попрошу послухати і відповісти на них обидва. Прошу. На дорогах місцевого значення на сьогоднішній день неможливо здійснювати технічний контроль за здійсненням перевезень вантажово-вагових автомобілів, оскільки відсутні як вагові комплекси, так і площадки, на яких їх необхідно встановлювати. В тому числі відсутній ваговий контроль і щодо доріг державного значення, оскільки також відсутні ці площадки. Наприклад, дорога Волочиськ-Хмельницький. В мене питання, якщо погоджується з даним висновком, яка перспектива вирішення даного питання щодо встановлення більшої кількості площадок, на яких можна встановити вагові комплекси і відповідно здійснювати контроль. Сьогодні в області у нас є 4 габаритно-вагові комплекси, 3 на балансі Укртрансбезпеки і один на балансі облатодора, який був ще придбаний у 2007 році. Всі 4 вони працюють. Сьогодні у нас є 7 майданчиків, де можна здійснити контроль. Буквально зараз будується 8-й майданчик, там, де капітальний ремонт дотикової смуги село Гумінці. І взагалі, в минулому році ми розпочали оцю практику, те, що сказали тільки що, що, наприклад, коли ми будували дорогу від Давидковецького перекрестка до Прибузьки, ми побудували майданчик для зважування біля з правої сторони, якщо їхати на Хмельницький. Коли ми будували поточний середній ремонт біля Скаржниць, ми побудували майданчик, він, правда, ще не завершений. Ми зробили ремонт майданчика біля Пашківець. Побудували майданчик, точніше для наших глядачів, може хто не знає, біля Кльона з правої сторони. І взагалі не тільки на дорогах державного значення, я вже знаю, що і на дорогах місцевого значення. Разом з ремонтом доріг паралельно будувати майданчики для зважування. І ще один такий майданчик, 2 майданчики, про які я не сказав, це там, де пост поліції Бухни, М-12 за Летичево, і Грицький перекресток на перекресті двох доріг Н-25 і Н-02. Ми також їх зараз, вони можуть працювати. Тобто і дороги місцевого значення також ці майданчики будуть. Але це все-таки міра для виявлення порушника, для того, щоб його оштрафувати. Ну, світова практика говорить про те, що всі сьогодні борються з перегрузами. І якщо взяти практику там Канади, Сполучених Штатів, Європейського Союзу, то штрафи значно більші і значно суворіші. Навіть є такі країни, що за повторне порушення, ув'язнення, за виявлення порушення транспортний засіб вже припиняє своє пересування, поки він не розгрузиться до тої норми, яка необхідна.
і йде наростаюча. За перше порушення такий штраф, за другий... Зрозуміло, це вже за кордоном, поки це не в нас. Дякую. Да. І маємо ще одне відеозапитання від директора Хмельницького центру, це швидше коментар, від директора Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Сергія Яцьковського. Давайте послухаємо. Насправді громади чітко розуміють, що дороги виявилися однією з найбільших проблем наряду з водопостачанням і інфраструктурними проблемами в громадах. І тому приклад 2016-2017 років говорив про те, що майже 30-35% додаткових цих коштів, тобто я маю на увазі субвенційних або інших зароблених, громади направляли на ремонт доріг. Зрозуміло, що навіть якщо говорити в масштабах 2016 року, здається, це була найбільша цифра, це порядка 62 мільйонів гривень. Ми розуміємо, що це не сотні кілометрів, але це дороги і в тому числі щебеневим покриттям, не тільки асфальтним. Аналогічно десь приблизно сума вийшла за 2017, навіть трошки більше, з урахуванням щебеневого покриття. На жаль, змушений констатувати, що більшість громад відмовилась від співпраці з облавтодором через, скажімо так, невизначеність з боку облавтодора щодо кошторису витрат. Тобто, коли згідно закону є можливість проводити співфінансування на умовах 50/50, в тому числі доріг державного значення, я знаю непоодинокі приклади, де перерахувавши кошти там 200, 300, 400 тисяч облавтодору, громади навіть не змогли отримати до кінця звіт, яким чином, тобто, було витрачено 100% цієї суми. Тобто, дайте нам кошторис витрат. І я не буду характеризувати якість робіт, тому що, мабуть, що це має робити технічний нагляд якийсь, але і в цьому випадку були неодноразові дорікання. Пане Петре, якими будуть ваші коментарі саме стосовно облавтодору? Знаєте ж цю роботу зсередини, бо керували ним свого часу. Хмельницький облавтодор – це є один із підрядників, який… Один із найбільших підрядників. Один з найбільших підрядників в частині експлуатаційного отримання. Мається на увазі, що ми ж маємо різні види ремонтів, капітальний ремонт, поточний середній ремонт, поточний дрібний, експлуатаційне отримання. В частині експлуатаційного отримання він фактично сьогодні є найбільшим підрядником. Тому співпраця з ОТГ, з районними адміністраціями, вона у нас була дуже активна в 2016 і 2017 році. Фактично було залучено коштів на 36 мільйонів. В принципі, в мене є перелік, я можу зачитати, яка необхідність, хто найбільше і активно саме в цьому плані працював. І хочу сказати, чи і для ТОГ, і для адміністрацій, чи районних рад, чи сільських рад, там, де ще не створені ОТГ, вони можуть сьогодні працювати, не тільки з облавтодором, а будь-якою іншою організацією, якою вони, на їхню думку, їм краще працювати в частині якості робіт, в частині там прозорості і так далі. Тому, але все-таки хочу сказати, що Хмельницький облавтодор є державне підприємство. З того хронічного дофінансування в межах 10-15% на протязі 10-річ це підприємство залишилося. І, звичайно, матеріально-технічна база, техніка, яка морально і фізично застаріла, відсутність обігу коштів, поновлювати її. Потім, звичайно, низька зарплата, яка там складає там, біля 5 тисяч гривень, відтік, величезна кількість відтік спеціалістів. Ну, це проблема не тільки в облавтодорі, це навіть сьогодні підрядників створює певні проблеми. Для того, щоб не оперативно реагували, тим більше, що основний замовник виконання робіт все-таки є служба автомобільних доріг. Тому, якщо є незадоволення, чи недовіра, чи сьогодні дуже великий є вибір підрядників, які сьогодні можуть працювати. І це видно сьогодні по тим об'єктам, які сьогодні працюють на дорогах місцевого значення. Зрозуміло. Дякую вам. І час приділити увагу тим, хто дописує нам у мережі Facebook.
Пані Інна Левінська запитує, якщо говорити про дороги Житомир-Чернівці із Хмельницького в напрямку Тернополя, то дійсно видно, що їх ремонтують. А як бути з дорогами обласного значення? Багато років я їжджу, наприклад, у Теофіпольський район, то від повороту у Вітівцях до села Караїна змін ніяких, а перед селом Базилія взагалі жах, і це по трасі до районного центру. У такому разі годі говорити про інші села, згадує Кам'янець-Подільський район, Стару Ушицю. Там відстань 40 кілометрів, треба їхати годину. Так, і запитання. В нас зараз багато говорять про реформу сільської медицини та швидкої допомоги, але як по таких дорогах швидкі встигнуть рятувати життя? Тож, чи планують якісь ремонти на цих територіях? Просимо дати відповідь. Ну, я хочу сказати, що служба автомобільних доріг, і не тільки служба, а є Укравтодор, і в уряді всі відзначають про незадовільний стан автомобільних доріг в області і в Україні. Тобто, коли називають цифру, то 95% сьогодні доріг потребує капітального ремонту. Це ми розуміємо. А усі всі згадані дороги найближчим часом планують ремонтувати? Звичайно, планують. Ми сьогодні тільки можемо скористатися 50% дорожнього фонду від наповнення. Тобто, а де ж інших 50%? Тому, коли кожен, хто є платник податків, вже питає, а де ж дороги? Я ж плачу. Але він повинен теж час знати, що тільки у 2018 році почали віддавати 50%, а десь там у 2019 році 75% і так далі. Тому, коли прийняли цю цільову програму і вирішили розбудову робити по маршрутному принципу, звичайно, вибираються пріоритети транспортних коридорів. І на дороги такі, як регіональні, територіальні, коштів було значно менше, і треба визнати, що на дороги місцевого значення просто заходило їх настільки мало. Ну, наведу цифру, минулому році на цих 5 тисяч кілометрів було витрачено десь близько 50 мільйонів гривень. Сьогодні на цю саму сітку, яку ми передали для обласних державних адміністрацій, сума майже в 9 разів більше. Тобто нас є, і я вам дякую за відповідь на це питання, тому що залишається вже буквально лічені хвилини. Ще запитує Дмитро Кущ у Фейсбук, а мені ось цікаво, чи були реально покарані ремонтники за неякісний ремонт доріг? Існують же гарантійні зобов'язання підрядників, і де реально були повторно проведені ремонтні роботи, там, де вони були зроблені неякісно? Прошу дуже коротко. Дуже коротко, саме яскравий приклад виконання підрядником своїх договірних зобов'язань – це автомобільна дорога Кам'янець-Подільська, Стара Ушиця, де служба автомобільних доріг не були прийняті роботи. І для того, щоб їх підряднику необхідно було абсолютно постелити новий шар асфальтобетону, що він зробив, в кількості порядка 1300 тонн. Це яркий приклад того, як за рахунок обігових коштів ліквідуються ті недоліки, які можна назвати браком. Таких прикладів, це, в першу чергу, він покараний фінансово. Uh-huh. Сьогодні ми не говоримо про те, що є фінансово через те, що за свій кошт. За свій кошти, так. Да. Ми сьогодні не говоримо про те, що сьогодні притягнули там до якоїсь іншої відповідальності. В першу чергу, таким чином. От, якщо, наприклад, він не став би цього робити добровільно, звичайно, справа була передана в суд і в судовому порядку стягнули б ці кошти. Але підрядник розуміє, що необхідно виконувати дорожні обов'язки. А взагалі, у нас йде постійно перевірка якості робіт. В цьому році їх вже було двічі. Тим самим дорожнім контролем якості, які приїжджають і повністю обстежують дороги, які відремонтовані в 2016-2017 році. Вони пишуть акти. Відповідно, ми по тим актам пишемо приписи і підрядники згідно цих приписів виконують кошти за свої обігові кошти, ліквідовуючи ті недоліки, які були виявлені. І буквально хвилинка-півтори в нас залишається до завершення ефіру. Прошу вас, шановні експерти, якщо маєте дуже коротенькі відповіді, а вас, пане Петре, прошу дуже лаконічні відповіді. Ну, питання вдалося побувати на останній сесії обласної ради. Там депутат Микола Дячук, якщо я не помиляюсь, заявляв, що зробили дорогу там майже в лісі, що на неї ніхто не їздить. Він запитував, була ваша доповідь, що це за ситуація і чи доцільно було це використання коштів? Микола Миколаївич Дячук, він мав на увазі дороги місцевого значення. Я пам'ятаю, що він там говорив, це була дорога на Конотоп, де там проживає 184 мешканця.
Ну, я хочу сказати, що це я вже відповідаю не за межі своєї компетенції. І тому і обласна рада, вона сказала, що затвердження всіх цих об'єктів має бути абсолютно прозорим, має працювати комісія депутатська. І різні думки ви чули, що давайте ми закумулюємо кошти, побудуємо десь в одному районі, давайте ми будемо, але скільки потрібно чекати іншим районам, поки до них дійде черга. От давайте приведемо приклад. Наводилась цифра, що за ці кошти, які сьогодні поступили на дороги місцевого значення, відремонтують тільки 2,4 кілометра від тої протяжності, яка є. Якщо таке фінансування буде збільшуватись, там, ну, наприклад, на 25%, ну, буде значить не 2,4, буде там 4%. Тобто тих руйнувань, яка зазнала мережа за цих багато років недофінансування, і так як нещадно сьогодні нищать наші дороги перевізники, до речі, чого вони не роблять, коли їдуть за кордон, це є велике питання. Тому треба, щоб розподіл коштів був прозорий. Я думаю, що депутати, в першу чергу, самі цього доб'ються. Я вам дякую, пані Анно, прошу дуже коротко. Ще одне запитання є по поводу дорожньої розмітки. Так? Чому дорожня розмітка так швидко змивається? Чи є якась можливість поліпшити її? Дорожну розмітку можна виконувати різними матеріалами. Найдешевший і найшвидший і такий спосіб нанесення розмітки – це є фарба. Ну, а термін нанесення цієї розмітки, фарби, складає один рік. В цьому році ми також почали використовувати нові технології. Якщо ви можете побачити від Хмельницького в сторону Левицьковецького перекрестка, розмітку виконали холодним пластиком, і також ми бачили, підрядник говорив, що на всіх тих ділянках нових, які будуть будуватися, також розмітка буде виконана холодним пластиком, термін гарантії якої 3 роки. Ну, звичайно, а там далі, звичайно, воно може бути 4 і 5. От, ну, поживемо, побачимо. Дуже дякую вам. Вичерпано час наших звітів про дороги. Дякую всім нашим учасникам. Вам за роботу, глядачам, слухачам, дякую за активність. Багато у нас ще запитань залишається у мережі Facebook. Обов'язково попросимо пана Петра, щоб затримався і дав на них відповіді. А із тими, хто дивився нас по телебаченню і слухав по радіо, ми вже прощаємося. У звітах наживо ми зустрінемося вже за місяць. А для глядачів у Facebook вже за хвилинку почнемо нову трансляцію. Підключайтесь, буде цікаво.